І в таких не зовсім студійних умовах телеканал «Репортер» продовжує звітувати вам останні новини, пов'язані з військовою агресією з боку Російської Федерації в бік України. Говоримо, зокрема, про наш регіон, про Одесу. Я, принаймні, записую це звернення о 16:15. Ви побачите в ефірі трохи пізніше. Але всі ми вже чули два потужні вибухи і всі ми вже отримали підтвердження офіційної інформації офіційну з боку обласної влади, облдержадміністрації, що це спрацювало ПВО. Відносно можемо полегшено зітхнути, але ми розуміємо, що просто так ПВО не спрацьовує. В небі було знайдено, було побачено нашою протиповітряною обороною ворожий літак, ворожий апарат, і його було знищено. Це, безумовно, новина приємна, але ви знаєте, коли лунають такі вибухи, і коли ти бачиш діточок, які вийшли у двір подихати свіжим майже весняним повітрям, коли ми чуємо ці вибухи і діти розбігаються, знаєте, немає нічого страшніше ось того відчуття дітей, і в тому числі власних дітей. Так, це добре, наприкінці все ж таки, що це були не бомби, які летіли в житлові будинки і на майданчики, ні ракети, як це було вранці в суботу в Києві, як це було в Чернігові, як це було кілька хвилин тому в Харкові, коли прилетіла ворожа бомба на зупинку і загинула людина. Це все, звичайно, немає іноді слів цензурних, щоб описати все, що відбувається в країні. Вечір був також для Одещини п'ятниці неспокійний. Ми знаємо також, що працювали ПВО. Ми знаємо, що головну локальну перемогу здобули представники нашого війська, коли знищили десант російський ворожий в кількості більше 20 людей. Перевірена інформація, підтверджена. Ось люди Чорним морем хотіли зробити такий сюрприз для півдня України. Ви знаєте, що є істотна підтримка, я це вчора в ефірі говорив, що вона не миттєва, вона не означає, що ось прилетить там потужна там зброя, і натовські літаки, вони будуть нас захищати, натовські війська також. Зараз це неможливо, це зрозуміло, але навіть ті санкції, які сьогодні були офіційно оформлені, це відключення країни-агресора від банківської системи SWIFT. Це повальне закриття авіапростору для російської цивільної авіації. Майже вся лінія, майже вся територія, яку могли використовувати наші сусіди, все, замок зачинено. Також морський шлях частково також, за моєю інформацією, і це позиція президента Туреччини Ердогана. Можна подякувати владі Угорщини і Чехії. Ми знаємо, що багато років і Угорщина, і Чехія номінально вважалися такими, такими пропутінськими країнами з точки зору взаємодії влади, так, і керівництво Чехії, і Угорщини. Мене приємно вразили, що вони все ж таки в ключових рішеннях підтримали здоровий глузд. І це, безумовно, плюс. З'явилася також інформація від маріонетки президента Росії, пана Пєскова, про те, що не домовились ми, і тому наступ продовжиться. Який наступ? У вас спецоперація на Донбасі. А ви далі йдете в наступ?
Ну, це вже ні в які там межі не влізає те, що відбувається в країні, яка продовжує ізолюватися. Так, це добре, що є така ізоляція, але потрібна і військова допомога, і вона є, потрібна допомога, щоб захиститися від потужної з точки зору кількості атаки з боку Російської Федерації. Ми знаємо, що дуже близька в Україні гуманітарна катастрофа, екологічна катастрофа, я б навіть сказав, дуже багато на нашій землі полегло ворогів. Щось потрібно робити з їх тілами, потрібно їх кудись вивозити. Це вже було звернення і до Червоного Хреста, і до ООН. Звичайно, загиблих потрібно передати їх родинам, щоб вони побачили людське горе, які ці солдати приїхали робити в нашій країні. І ось в такому вигляді, не завжди цілому, вони повернулись до себе, на батьківщину. Можливо, тоді хтось попрацює головою, хоча не вітається таке в сусідній країні. Ну і також наостанок повернемося на Одещину, на наш регіон. Під особливий контроль, під жорсткий контроль і охорону взяти стратегічне підприємство, Одеський припортовий завод. А як інакше? Як інакше? Тому що ми бачимо, що цілі армії Російської Федерації – це не тільки військові об'єкти. Це стратегічні об'єкти, будинки, зупинки, дитячі майданчики, дитячі садочки, школи. Ви самі все бачите. Продовжуємо тримати руку на пульсі подій. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». Ми ретранслюємо спільний проєкт центральних українських каналів, які в прямому ефірі постійно розповідають про те, що відбувається у всій країні. Щодо Одеси, основну інформацію я вам повідомив. Триває збір допомоги, основної допомоги для одеських відділів тероборони. Кадрова майже 100%, це добре, але є необхідна матеріальна частина. Читайте Фейсбуки Олександра Славського, читайте інформацію там від депутатів, деяких, не всіх, деяких депутатів міськради, які опікуються, і обласної, і районної ради, і опікуються цим всім. Тільки перевірена офіційна інформація про те, що відбувається в країні, а в країні важко. Йдуть бої і Київ, і Харків, і Херсон, і Південь, Миколаїв. Триває війна, але триває боротьба, триває захист. Підтримуємо і нашого президента. Це наш президент, хто б за нього не голосував. Я нагадаю, що я за нього не голосував. Але ми бачимо, що вся країна згуртувалась навколо не те, що персони президента, а повністю підтримує його дії. А в даному випадку це важливо і це головне. Залишайтесь в правильному інформаційному просторі.